Навчання – це все, що зараз є, щоб відволікти дітей від війни і щоб вони зосереджувалися на чомусь новому. Краще було б навчатися онлайн, ти можеш побачити свого вчителя, ти можеш сидіти за своєю партою. Працювати в класі ось саме із нашого освітнього закладу було досить важко, а можливість користуватися ноутбуком відкриває для нас величезний рівень інших можливостей. Дякуючи тому, що ми вже налагодили систему зв'язку з дітьми онлайн, навчальний процес не зупинився.